9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один обстріл за добу. В районі проведення операції об'єднаних сил противник вдарив по позиціях українських військових з гранатометів та стрілецької зброї поблизу Авдіївки. Жоден боєць не постраждав. Сьогодні вночі ворожих атак не зафіксовано, повідомили у штабі. Минулої доби українські армійці знищили 3 бойовиків. Докладніше про ситуацію на передовій далі. Селище Пєски, що навпроти Донецького аеропорту, до окупованого міста навпроти декілька кілометрів. Зараз розбиті будинки, а тут таких більшість, вкриті густим шаром снігу. Зима не лише вибілює знелюднений населений пункт, але й вносить свої корективи в інтенсивність бойових дій. Стріляють менше, проте й оборона тут міцна та ешелонована, бо напрямок танконебезпечний. Їхні розвідгрупи часто діють. Перекрываем подход к соседям своим. И так же само наши ребята, которые находятся правее от нас, перекрывают подход к нам. Им в голову стрельнуло, нужно выстрелить. Пошли, выстрелили, и все, и дальше сидят у себя в блиндажах. Військові розповідають, нещодавно у супротивника пройшла ротація. Вперше за довгий час на ворожих позиціях з'явився прапор. Схоже, супротивник поки що не освоївся на місцевості. І це на руку військовим. І прилітає гранатомет, СПГ. Ну, вони б'ють неприцільно. Тобто зайшли нові, флаг десантура, вони поки ще позиції в них не пристріляні, вони ще поки б'ють випадково. Тобто вони чують, звідки постріли йдуть, туди і б'ють. Ну, спокійно це відносно, тобто танчик не стріляє, це вже значить спокійно. Артилерія. Тут служить хлопець з Криму, який виїхав з окупованого півострова у 15-му, аби добровольцем піти до Збройних сил і воювати за єдність країни. Я громадянин України і я вважаю, що громадянином країни може називатися той, хто захищає свою країну, коли на її напали. І в мене був загублений приписний. Так, вони сказали, що це не проблема. Потім на Шерлан. Вояк розповідає, про це знає тільки мати. Іншим родичам він не сказав. Мама з розумінням, з батьком я не спілкуюсь. А родичі, то вони, в принципі, не знають. Повернутися додому нині не може. Тож з мамою бачиться лише тоді, коли вона виїжджає з окупованого півострова. Руслан Смещук, телеканал «Інтер». Під час виконання бойового завдання зник український армієць. Про це йдеться на сторінці 79-ї десантно-штурмової бригади у Фейсбуці. Розвідник перебував на одному зі спостережних постів у районі Павлополя на півдні Донеччини. Окупанти на своїх пропагандистських ресурсах вже повідомили, що взяли українця у полон. 26 градів на окупованій території Луганської області біля Хрустального помітили спостерігачі ОБСЄ. Про це йдеться в оприлюдненому напередодні звіті моніторингової місії. Також зафіксували 3 танки поруч із населеним пунктом Лобачеве та 6 гаубиць на полігоні неподалік Мирного. Окрім того, на постійному місці зберігання важкої зброї в окупованих районах Луганщини спостерігачі помітили, що там не вистачає 14 самохідних гаубиць, 10 буксированих гаубиць і 5 реактивних систем залпового вогню. Військові льотчики проводять навчання на Полтавщині. Пілоти тренуються виконувати завдання у складних погодних умовах. Відпрацьовують взаємодію з іншими підрозділами. Також відпрацьовують польоти на модернізованих вертольотах Мі-8 та Мі-2, які нещодавно поповнили авіапарк армійської авіації. Кілька днів тому вертолітники брали участь у десантних навчаннях на півдні Донеччини. Дебати у Парі щодо російської агресії у Керченській протоці почнуться сьогодні об 11:00 за київським часом. Про це написав голова української делегації, віце-президент Парі Володимир Ар'єв на своїй сторінці у Фейсбуці. За його словами, проект резолюції, яку ухвалять за підсумками, загалом адекватно відображає ситуацію. Питання лише в тому, чи визнає Парі факт, що моряки є військовополоненими. Цей статус військовополонених щонайменше дозволить надавати кваліфіковану медичну та правову допомогу нашим морякам. Зараз ними опікується група з 30 адвокатів, її керівник – відомий російський правозахисник Микола Полозов. Назвати речі своїми іменами. Воєнопленних – воєнопленними. Вооруженный конфликт – вооруженным конфликтом. Россию – страной агрессии. Вопросы к освобождению лежит не в юридической плоскости, а только в политической, и зависит от решения одного человека.
Охорону Оболонського райсуду Києва та прилеглої до нього території посилили. Сьогодні там мають розпочати оголошення вироку щодо державної зради колишнього президента Віктора Януковича. Під будівлею стоять 3 автозаки та 1 автобус із нацгвардійцями, а також декілька автомобілів патрульної поліції. На вході також чергують патрульні поліцейські. Нагадаю, Януковича звинувачують у сприянні анексії Криму та агресивним воєнним діям на території України. За понад рік слухання справи суд допитав 52 свідків. У результаті пожежі на суднах «Маестро» і «Кенді» в Чорному морі загинули 6 громадян Індії. Про це повідомили в МЗС країни. У зовнішньополітичному відомстві Туреччини заявили про щонайменше 4 загиблих своїх громадян. Загалом на кораблях було 32 людини, 12 з них вдалося врятувати. Самі танкери горять і досі. Раніше повідомляли, що загалом на них до початку пожежі було близько 4,5 тисяч тонн зрідженого газу. Через це пожежу досі не можуть загасити. Нагадаю, зайнялися танкери 21 січня в районі Керченської протоки. За попередніми даними, інцидент стався під час перезвантаження палива з одного судна на інше. 407 автомобілів, у яких прибувало 648 людей, допомогли витягти рятувальники за добу, протягом якої Україну замітало снігом. Про це повідомили в ДСНС. Синоптики, своєю чергою, попереджають, сьогодні циклон переміститься на схід країни. Очікують хуртовини та ожеледицю. Докладніше розкажуть наші кореспонденти. Прибиральниця Віра Олексіївна каже, такої багатої на сніг зими вже давно не бачила. За останній місяць майданчик перед її музичною школою обріс кучугурами. Тільки 2 дні було таке, тут замило, вигребли, думали, все, слава Богу, ще хоч день подихай. Ні, знову. Бачите, що робиться. Міські комунальники посипають дороги сіллю та заливають реагентами. Але через сильний мороз вони мало ефективні, тому всю техніку кинули на прибирання снігу. Щоправда, зізнаються, сил поки що вистачає лише на центральні магістралі. Великий снігопад, близько 20 сантиметрів снігу прогнозується, випаде за 2 доби. Це природа і просто неможливо фізично зробити дороги. Сніг сипле і на Кіровоградщині. Техніка не справляється з такою кількістю опадів у сільській місцевості. До покращення погодних умов скасували перевезення школярів. Діти навчатимуться вдома. Рятувальники вже витягли з переметів з півсотні автівок. А в Голованівському районі лікарі швидкої не могли приїхати на виклик до хворої дитини. Тож надзвичайники на спецавтомобілі доставили дитину разом з матір'ю до районної лікарні. Тим часом на Рівненщині дороги вкрила ожелич. Шляхи стали вкрай небезпечними, а ДТП масовими. Одразу 4 автівки зіштовхнулися неподалік Костополя. Травмовані 3 дорослих та немовля. Очевидці стверджують, дорогу взялися посипати вже після цієї аварії. А ось Чернівці залишилися без солі для посипання доріг. Є лише пісок, однак і його вистачить хіба на кілька днів. Комунальники виправдовуються, запасів вистачало завжди, та цього року не розрахували. Тепер чергової партії солі доведеться чекати щонайменше 2 тижні. 38 років я тут працюю, і ми постійно 2 тисячі тонн солі і 3 тисячі кубів піска нам хватало з головою, ще лишалося. На Дніпропетровщині рятувальники витягли з кюветів до 20 автівок. А синоптики заспокоюють, негода вируватиме недовго, снігопади незабаром ущухнуть. Ольга Клюєва, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, Микола Василюк. Новини, телеканал «Інтер». У 5 областях України перевищений епідемічний поріг захворювання на грип. Протягом минулого тижня на грип та ГРВІ занедужало майже 200 тисяч людей, більшість із них – діти. За тиждень вже померло 6, жоден не був вакцинований. Найбільше хворих у Чернігівській, Житомирській, Київській, Сумській та Одеській областях. Загалом по Україні захворюваність майже на 4% менша за епідемічний поріг. У Дніпрі просто під час уроків у школі розпилили перцевий газ. 6 дітей із подразненням горла та очей забрали до лікарні. Після обстеження їх відпустили. За попередньою інформацією, один з учнів приніс у школу газовий балончик. Вчителі відчули їдкий запах і викликали швидку. Поліцію, рятувальників, дітей евакуювали. Приміщення перевірили, небезпечних речовин не виявили. Поліція, яка виявила дитину, яка це зробила, він пояснив, що він знайшов балончик, натиснув випадково. Балончик «Перець-4», тобто це балончик для самозахисту. Чоловіка у шубі з оригінальним утеплювачем затримали на українсько-молдовському кордоні. Громадянин Республіки Молдова прямував додому рейсовим автобусом Одеса-Кишинів через пункт пропуску «Паланка». Під час огляду прикордонники виявили, що він вшив у підкладку своєї шуби понад 70 чохлів та захисних стекол до гаджетів. Аксесуари до мобільних телефонів вилучили.
На Запоріжжі рятують тварини з Покровського звіринця з Донеччини. Звідти до центру реабілітації хижаків у Василівці привезли 6 ведмедів та 4 левів. Однак одного представника родини котячих врятувати не вдалося. Якої допомоги потребують хижаки та чому були змушені переїхати, дізнався Сергій Бордюжа. Состояние животного крайне плачевное, организм сейчас очень обезвоженный, скорее всего, это просто недостаток еды. Цей лев зовсім не схожий на царя звірів. Дивитись на нього просто боляче. Тіло хижака у кривавих ранах, він на силу ходить. Каждое из животных, которые там жили, они все жили отдельно, все жили в клетках, ну там 1,5-2 квадратных метра, поэтому друг другу травмы они не наносили. Но каждый был изолирован совершенно... Ну, в очень, скажем так, скромном объеме. Поэтому даже для того, чтобы развернуться, для этого приходилось нанести себе травму. Тільки но тварини випускають у новозбудований павільйон, вона жадібно припадає до води та їжі. Таких змучених тварин у Васильівському реабілітаційному центрі, де мешкає з півсотні хижаків, ще не бачили. Тут вони з'явились після скандалу із приватним звіринцем у Покровську. На сполох забили зоозахисники, які дізнались про нестерпні умови життя звірів. Власник тоді все заперечував. Вот она 15 марта будет 5 лет, как она у меня. Видите, упитанный, мордатый, как должно быть. А не то, что кожа до кости, с голоду сдох, а лежит. Утім, подібні аргументи не вплинули на зоозахисників. Вони домоглися, аби тварин тимчасово вилучили. Допоки у Покровську для них не створять належних умов. Тим часом у Васильівському звіринці своє завдання. В первую очередь оказать медицинскую помощь, конечно же, откормить. До Васильівки тварин привезли тимчасово, каже Олександр Пилишенко. Як довго вони тут пробудуть, невідомо. Тож леви та ведмеді освоюють нові просторі вольєри, а ще радіють сусідам. Дехто навіть від того витанцьовує. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер, Запорізька область. Щонайменше 5 людей загинули і з десяток були поранені внаслідок стрілянини в американському місті Сербінгу у Флориді. Там невідомий увірвався у відділення банку, захопив заручників і відкрив вогонь по людях. Зловмисника затримали. За фактом інциденту відкрили кримінальне провадження. Одна з версій події – спроба пограбування. У Венесуелі державний переворот. На тлі масових протестів, внаслідок яких загинули вже щонайменше 16 людей, спікер парламенту та лідер опозиції Хуан Гуайдо проголосив себе тимчасовим виконувачем обов'язків президента країни. Майже одразу на цю заяву відреагував світ. Країни розділилися на два табори. Одні підтримують самопризначенця, інші кажуть, що це порушення міжнародного права. Деталі в сюжеті Аліси Орлової. На вулицях Каракаса сутички з поліцією і погроми. В одному зі штатів протестувальники увірвалися в будівлю регіональної адміністрації. Ситуація загострилася після того, як спікер парламенту та лідер опозиції Хуан Гуайдо під крики оскаженілої публіки проголосив себе виконувачем обов'язків президента. Я клянуся взяти на себе всі повноваження національної виконавчої влади як тимчасовий президент Венесуели, щоб покласти край узурпації, зрадницькому уряду і мати вільні вибори. Нехай Бог і країна береже нас. Практично миттєво на цю новину відреагували в Білому домі. Там повідомили, що Вашингтон визнає повноваження Гуайдо як глави держави. В тому ж ключі висловилися Канада, Аргентина, Бразилія та ще низка країн. Дональд Трамп, зокрема, заявив, що застосує усі економічні і дипломатичні інструменти, щоб відновити демократію у латиноамериканській країні. Ну а держсекретар США відкрито закликав чинного президента Ніколаса Мадуро скласти себе повноваження і передати владу лідеру опозиції. Зі схожою заявою виступив і віце-президент США Майк Пенс. Я Майк Пенс, віце-президент США, і від імені президента Дональда Трампа і всієї американської нації дозвольте мені висловити непохитну підтримку Сполучених Штатів, оскільки ви, народ Венесуели, боретеся за свою свободу. Ніколас Мадуро – диктатор, який не має жодних легітимних прав на владу. Він ніколи не вигравав президентство шляхом вільних і чесних виборах і зберігав свою владу, ув'язнюючи тих, хто наважався протистояти йому. Мадуро у відповідь розірвав дипломатичні відносини зі США. Американським дипломатам він дав 72 години, щоб покинути країну. Будучи конституційним президентом, главою держави, главою уряду, виконуючи свої обов'язки, поважати незалежність, суверенітет і мир республіки, я вирішив розірвати дипломатичні та політичні відносини з імперіалістичним урядом Сполучених Штатів.
Та Вашингтон цього рішення визнавати не збирається, бо, мовляв, нелегітимний президент таких повноважень уже не має. Та сам Мадуро здаватися не збирається і закликає своїх прихильників виходити на вулиці. На його боці збройні сили. Про підтримку президента повідомила також влада Мексики, Болівії, Куби та Росії. Протести в Венесуелі тривають вже майже тиждень. Люди вийшли на вулиці через економічний занепад в країні, який, на їхню думку, спровокувала політика президента Мадуро та його уряду. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Тестова версія космічного корабля Starship, сконструйованого компанією SpaceX для міжпланетних подорожей, зруйнувалася через сильний вітер на космодромі в американському штаті Техас. Про це у своєму твіттері повідомив засновник компанії Ілон Маск. Тепер каже, щоб відремонтувати макет зорольоту, знадобиться кілька тижнів. Мистецтво з відходів. Португальський художник робить скульптури рідкісних тварин з того, що знаходить на сміттєзвалищах. У чому ідея і де побачити його творіння, знає Анна Філь. Дверцята від автомобіля, сміттєві бачки, колеса з велосипедів. Бензопилка, полончики з фарбою і творча уява перетворюють купи непотребу на яскраві скульптури. Їх автор – португальський митець Артур Бордало. Його творчий псевдонім – Бордало II. Першим був дідусь. Під цим ім'ям художник уже відомий усьому світу. Його роботи можна побачити у 23 країнах. І здебільшого не в галереях, а на вулицях. На думку Бордало, так легше достукатися до людей. Адже що подумають мистецтвознавці, йому байдуже. Найбільше художник хоче, щоб звичайні перехожі замислювалися над побаченим. Сенс моєї роботи не в тому, щоб зробити щось гарне зі сміття, а в тому, щоб змусити перехожих зупинитися, поглянути на скульптуру і задуматися, з чого вона. Наші звички, наша економіка, виробництво шкодять природі. Найлегший спосіб намалювати її портрет – це зобразити тварин. За виразним поглядом і яскравими кольорами – глибока ідея. Своїх тварин митець створює з того, що в реальному світі їх убиває. На скульптури вже перетворив 42 тонни пластику зі сміттєзвалищ. Ми нічого не викидаємо. У студії залишаються речі, які більше нікуди діти. Але ми їх зберігаємо, і часто трапляється так, що минає 2 роки, і це сміття ми використовуємо для якогось іншого проєкту. Будь-чому можна подарувати друге життя. Наприклад, ті ж банки з-під фарби – це метал, який можна легко переробити. Цими вихідними у французькій столиці відкривається одна з небагатьох виставок Бордало. Експозиція називається «Паризька угода» з натяком на кліматичну угоду 2015 року, мета якої – не допустити зростання температури на планеті. Митець прагне привернути увагу до цього історичного документа і нагадати, наскільки важливо зберегти біорізноманіття. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Завчасно прокинувся після зимової сплячки, розхвилювався та облисів. У Британії їжак через стрес втратив 97% голок. Тепер про нього дбають захисники звірів у місті Мач-Венлок. Туди тварину привіз чоловік, який натрапив на неї в лісі. У центрі пацієнта відгодовують і змащують шкіру олійкою з алоє. Лікарі кажуть, зазвичай їжаки засинають у жовтні та прокидаються у квітні, коли повітря прогрівається до 15 градусів тепла. Та цьому бідоласі не пощастило. Його, ймовірно, розбудила інфекція від кліщів, тож він прокинувся, сильно змерз і зголоднів, і втратив майже всі свої голки. Як розвиватимуться події, дивіться вже у випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.